Всьома в Україні говоримо про перші новини четверга. У студії Тетяна Буть, вітаю вас. Михайло Саакашвілі сьогодні має з'явитися до ГПУ. Інакше за ним прийдуть силовики. Про це напередодні в Раді заявив генпрокурор Юрій Луценко. Він зазначив, що правоохоронці мають повне право затримати екс-губернатора Одещини. Його підозрюють у спробі державного перевороту та співпраці з олігархом часів Януковича Сергієм Курченко. Напередодні Саакашвілі прогуляв допит в СБУ та цілий день провів у наметовому містечку під парламентом. І хоча офіційно вже другу добу перебуває в розшуку, політик спілкувався з журналістами, ввечері скликав чергове віче. І все це за кілька метрів від десятків поліцейських. Що буде далі Саакашвілі, залежить від нього. Пан Саакашвілі після втечі оголошений в розшук. І СБУ та МВС мають його затримати. І це законна і необхідна дія в будь-якій державі. Але ми могли би бути більш ефективними. Тих 12 працівників Служби безпеки України, які везли Саакашвілі на допит, всі учасники АТО, підкреслюю, які пройшли бої, по закону мали відкрити вогонь на враження. Але ми думаємо про державу, а Саакашвілі, ховаючись за спинами українців, обдурених і куплених за гроші Курченка, думає тільки про потрясіння цієї держави. Не залишився осторонь цієї ситуації президент. Напередодні Петро Порошенко заявив, його шокували викриття силовиків щодо співпраці Саакашвілі з Москвою. Він висловив сподівання, що правоохоронці покладуть цьому край. Далі більше ставку ворог робить на те, щоб бити в спину, підривати зсередини, дестабілізувати ситуацію в країні. І я неодноразово про це вже розповідав, що в Москві не шкодують сил. Та й грошей у них кури не клюють. І прізвище тут ні до чого. Знаєте, я думав, що мене важко чимось здивувати. Але те, що побачила і почула вся країна, приголомшила і шокувала всіх. Сімох українців затримали в Іспанії на підпільній фабриці з виготовлення цигарок. Напередодні відбулася спільна спецоперація іспанської поліції та українських прикордонників в провінції Гранада. Правоохоронці затримали організатора виробництва і всіх його працівників. З приміщень вилучили 200 ящиків цигарок та сировину. Ворота країни розбиті, обдерті, іноді навіть без туалетів. Такий вигляд мають українські КПП на західному кордоні. Саме їх передусім бачать іноземці, коли в'їжджають до України. А нещодавно побачив і голова МЗС. Картину назвав тотальним жахіттям. Пункт пропуску «Ужгород» на українсько-словацькому кордоні. Розбита дорога, зруйнована адмінбудівля за парканом. Біотуалети, де навіть руки не можна помити. Це те, що бачать люди, в'їжджаючи до України. Все начинается с туалета, как говорил профессор Преображенский. Да, вот. Зайдіть, де тут туалет? Туалета нету. За стан пунктів пропуску відповідає митна служба. Чиновники кажуть, упродовж багатьох років у бюджеті не було грошей на реконструкцію. У 2013-му пощастило виграти європейський грант на ремонт КПП «Ужгород». У пункті пропуску навіть плакат повісили. Щоправда, написали, що роботи повинні завершитися ще наприкінці 2015-го. Зірвав план підрядник. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Укрсторресурс». І вони розпочали реконструкцію, їм було виплачено аванс. Вони не справилися з часовими параметрами реалізації проекту. Закарпатська митниця виділила фірмі 12 мільйонів гривень авансу та провела роботи приблизно на 4 мільйони. Решту грошей повертати не хоче. У прокуратурі відкрили справу. Йдеться про суб'єкта підприємницької діяльності, який, імовірно, заволодів грошима. Призначено будівельно-технічну експертизу. Без результатів цієї експертизи ми не можемо рухатися, в принципі, дуже по цій справі. Ми зв'язалися з цією фірмою, але від коментарів там відмовилися. А тим часом терміновий ремонт потрібен ще на кількох пунктах пропуску. Міністр закордонних справ України побував на КПП «Лужанка» і був приголомшений. Це, звичайно, тотальний жах. Що ми бачимо з угорської сторони? Повністю облаштований. Один погляд на те, що робиться у нас, і те, що робиться там, це реальна проблема. На митниці запевняють, що реконструкцію пункту пропуску «Лужанка» проведуть за найближчі 2 роки. Що ж до КПП «Ужгород», то обіцяють усе. З
Справа про смертельну ДТП в Харкові слідчі обіцяють передати до суду в другій половині грудня. До неділі в поліції планують завершити останні експертизи. Потім справу передадуть на ознайомлення підозрюваним. Я нагадаю, 18 жовтня в Харкові «Лексус» на перехресті врізався у «Фольксваген» і влетів у натовп. П'ятеро людей загинули на місці. Ще одна дівчина померла в лікарні за тиждень. Таки не отямившись, зараз водійка «Лексуса» Олена Зайцева та водій «Фольксвагена» Геннадій Дронов під вартою. Без втрат минула доба на сході України. Російські найманці майже три десятки разів відкривали вогонь по позиціях села Том. З великокаліберних мінометів обстрілювали Новолуганське та Луганське, гранатометів околиці Травневого та Новоолександрівки. А з піхотного озброєння противників вогонь біля Лобачевого і Станиці Луганської. На Донецькому напрямку під вогнем ворога опинилися підступи до Водяного і Старогнатівки, а по захисниках Широканого загарбники гатили з танка. Передмістя Авдіївки ворог поливав з усього наявного арсеналу піхотного озброєння та мінометів. День Збройних сил України відзначили напередодні в Києві. Солдатів вітали військові капелани, народні артисти України та творчі колективи. Більше бачила Катерина Стривкова. Військовий капелан за покликом серця. Пан Ігор служить ще від часів Майдану. Аби привітати солдатів, створив виставку знімків із фронту. Каже, ці світлини насичені емоціями. Робіт тут майже півсотні. Тут знімки не постановочні. Тут знімки, які відображають безпосереднє служіння. Я хотів показати, що в доленосні періоди історії країни церква не збоку. Вона безпосередньо гущі подій, на піку, на передовій. А от Ігор Шулік до війни писав вірші, тож привітав бійців авторською піснею. Утім, з початком війни все змінилося. З позивним «Шторм» став першим командиром батальйону військових капеланів. Ми не знали перші поїздки взагалі, куди ми їдемо і що там буде. Але ми знали 100%, що нам треба їхати, треба щось робити. І це були перші виїзди, і це були перші нерви, сльози, кров і все інше. Я відчуваю, що я роблю те, що я повинен робити, і все. Більше нічого. Не більше, не менше. Раніше їх ніхто ніколи не чув. Більшість пісень звучала вперше. І більш ніж половину з них написав Володимир Матієнко. Пан Володимир розповідає, як створити пісню, що лине від серця. Для того, щоб писати, треба щось любити. Якщо це лірична пісня, то, мабуть, треба полюбити якусь гарну жінку чи дівчину. Я дуже люблю свою країну. Є навіть пісня така. Хто не любить Україну, той серця немає. Хто не любить Україну, той душі немає. Та найбільше вразив гостей ексклюзивний номер з карабінами. Військовослужбовці почесної варти підготували його спеціально для концерту. А часу в них на це було лише 2 тижні. У концертній залі зібралося понад 300 гостей. Та організатори запевняють, це лише початок. Прагнуть створити фестиваль військово-патріотичної пісні, де лунатимуть пісні, народжені війною. Катерина Сирукова, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Всі потяги російської залізниці відтепер курсуватимуть в обхід України. Їх пустять новою залізничною гілкою «Журавка-Міллерове». Перехід на Новоколію відбудеться вже в понеділок. Раніше компанія «Російська залізниця» попереджала про те, що остаточно переведе всі свої потяги в обхід України 15 листопада. У штаті Каліфорнія поновилися лісові пожежі. Полум'я охопило житлові будинки на околицях Лос-Анджелеса. Загасити полум'я поки що не вдається. Загалом горить понад 20 тисяч гектарів лісу. Масштабні пожежі розпочалися в Каліфорнії ще влітку. Відтоді займання регулярно повторюються. Курс біткоїна вже перевищив 12 тисяч доларів. Нині на світовому ринку активи криптовалюти оцінюють у понад 200 мільярдів доларів. На думку аналітиків, біткоїни ростуть у ціні, бо розширюється сфера їхнього застосування. Наразі криптовалютою можна розраховуватися у деяких магазинах, розважальних закладах і мобільних додатках. Прем'єр Британії Тереза Мей запалила вогні різдвяної ялинки на Даунінг-стріт, вулиці, де розташована її резиденція та інші адміністративні будівлі. Участь у святковій церемонії взяли 3 школярів. Вони перемогли у британському конкурсі різдвяних привітань для очільника уряду. Після того, як ялинку запалили, на Даунінг-стріт заспівав дитячий хор. Святкове дерево для Терези Мей виростили у Вельсі. У конкурсі брали участь 200 заповідників.
Наступний випуск дивіться вже о 8:00. Бадьорого вам ранку.